З меншим розмахом, але не меншою пошаною. Урочистості з нагоди Дня Перемоги пройшли у різних куточках Миколаївщини. На честь загиблих у Великій Вітчизняній війні багато де встановлено пам'ятні знаки, стели. Кожний населений пункт має свою історію боротьби із німецько-фашистськими загарбниками, своїх героїв. І в цей день місцеві жителі за будь-яких умов, економічних чи соціальних, збираються, аби вшанувати пам'ять тих, хто своє життя поклав заради миру. Традиційно у мікрорайоні Матвіївка на День Перемоги ледь не всі місцеві мешканці збираються та йдуть урочистою ходою до пам'ятного скверу зі стелою, на якій викарбовані імена тих, хто не повернувся додому після Великої Вітчизняної війни. Своїх синів Матвіївка пам'ятає. І хоча через неспокійну ситуацію масові заходи практично відмінили, люди все ж зібралися, аби вшанувати пам'ять загиблих. Великої чесної війни участвував від Матвіївки 500 чоловік, а вернулось з поля боя тільки половина. Їх імена зараз занесені от на цих стелах, які кожен рік, кожен день приходять учні, приходять батьки і низько склоняють голови над цим пам'ятним стелою. Учасникам бойових дій тієї страшної війни наразі вже під 90, а то й більше. Тож відвідувати урочистості з нагоди Дня Перемоги, що традиційно проходять в центрі міста, можуть далеко не всі. Народний депутат Микола Жук сам рушив до ветеранів. Разом із ними порадіти перемозі та заразом згадати той жах, відлуння якого і через майже 70 років роз'ятрює біль втрат, яких зазнала кожна українська родина. Він теж прадід погиб. Пропал без вести в 41-м году, через 3 месяца после того, как был призван. Вот, и через 49 лет только нашли мы его братскую могилу, где похоронен на территории грузинской, территории Грузии сегодня. Поэтому мы отмечаем два праздника. Праздник 9 мая и 23 февраля. Это тогда, когда пришло письмо о том, что найдена братская могила и найден мой прадед. У селі Шевченкове Жовтневого району зі 189 учасників бойових дій нині в живих лишилось тільки 7. Учасників Великої Вітчизняної війни – ще 49 та понад 800 дітей війни. Місцеві пенсіонери тут не по роках заповзяті. І на сцені виступають і прагнуть приносити користь суспільству. Тож 9 травня Микола Жук презентував їм для хорового колективу мікрофони та гроші на костюми. А місцевому будинку для людей похилого віку – давно бажану газонокосарку. Він нас ніколи не забуває і всіма силами старається чимось допомогти громаді села Шевченкова. Подарунками, своїми діями в Верховній Раді, законопроектами, які він створює і потім затверджується в комітетах. Так ми чекаємо дуже відродження нашого дитячого садка в центрі села Шевченкова. Ми чекаємо будівництва 2 станцій очистки води, тому що вода в селі Шевченкова майже непридатна для пиття, вона технічна. От. Ми чекаємо покриття нових доріг, вуличного освітлення і всього того, що ми напланували на сесіях Шевченківської сільської ради. Микола Васильович цьому нам дуже допомагає. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».